Доброго дня, дорогі друзі! Ми повертаємося вже в нормальному, зручному режимі, нарешті, до матчу Депортиво Мілан. 5-4 рахунок у нас матчу, і надзвичайно приємно бачити команди, які змагаються між собою у рівній, головне спортивній боротьбі за те, щоб, ну, не стати призерами, так, але головне, знаєте, хоча, оп, порушення правил Сиренко, за те, щоб, скажімо так, показати свій клас і лишитися на високих місцях в Лізі Чемпіонів, або взагалі головне лишитися. Ситуація турнірних команд нам говорить зараз про те, що безпосередньо по команді Депортиво Мілан, у них різниця 4 очки між собою. Команда Сергія Широкоступа займає 11-ту позицію в рейтингу, маючи 8 очок в своєму активі. Хоча варто зауважити, що Депортиво почало якраз 6 очок. Команда Сергія Широкоступа здобула в перших матчах, обігравши той самий Мілан 9-4 в першому колі і 7-4 Мансіті. Після того череда просто поразок, нічиїх, відповідно, була у цій команді. Що стосується команди Мілан, то була у них звитяга в минулому, позаминулому, верніше, турі. 6-0 вони, впевнено, переграли команду Юрія Хімки Кьольн. Не обійшлося, звичайно, без скандалу, але зараз не про це. Давайте повернемося безпосередньо до, як на мене, вже найцікавішої гри на сьогодні в Лізі Чемпіонів. Кутовий удар будуть виконувати гравці команди Депортиво. Олександр Колос, Олександр Сиренко розігрують м'яч. Сиренко біже чомусь від воріт, шукає назад на Молодько. Молодько туди верхом на Каплушенка, але м'яч перелітає і Каплушенка, і межі поля. Удар від воріт. Перший на м'ячі захисник Депортиво. Підкович, гарна передача на Васильєва, мала відбутись. Ой, здається, фол, чи ні? Дає грати арбітр, Рікардо залишається з м'ячем. Дає грати. На правому фланзі атакує Мілан. Кутовий удар призначає арбітр безпосередньо. Сиренко відтирає. Не дуже відтирає, він все ж таки Валерія Васильєва. Кидання для Мілану за бокової. Підкович. Збільшує центр, обігрує Сиренка. Ах, невдало, Колос тут перший на м'ячі. І вже Депортиво намагалось будувати атаку. Рікардо ліво. Є ліво. Васильєв на Рікардо не точно. І правим флангом приступа. Приступ обігає, зміщується в центр. Каплушенко на Широкоступа, наліво на Сиренко. У чудово! В захисті пречудово грає захисник команди Мілан. Сиренко обігрує правого захисника. Простріл. Рікардо на підбиранні. Ух, небезпечно гра. Молодько перший на м'ячі. М'ячем вже Депортиво. Неточний удар.
Широкоступ перехоплення разом з гравцями своєї команди. Удар по центру. Сіренко воротаря пробиває і перед собою вбиває голкіпер команди Мілан. Молодько не придається прийняти м'яч. Рікардо перший на м'ячі. Васильєв добре розбирається з захисником. Не встигли. Троє захисні Депортиво були на м'ячі. І Сіренко посилає м'яч далеко за межі поля. Далекий виніс вперед на гравці Депортиво. Васильєв в центрі, удар! Бондаренко навіть не намагався йти за м'ячем, тому що він явно покидав межі поля. Удар від воріт. На лівому фланзі коло з м'ячем, Сіренко просить зліва. Просить Сіренко. Добре, Каплоушенко, Паша. Тут по каті грає захисник. І вже м'яч безпосередньо у голкіпера. Обігрує зараз приступ захисник Царнавський. На Васильєва передача добра. Підковий, фолить у нас Каплоушенко. Добра передача на Васильєва. Є! Здавалося б, не пройшов такий фінт Васильєва. Не вдалося йому дезорієнтувати воротаря, але як бачимо, голкіпер Депортиво щойно допустив невелику помилку, відбивши м'яч перед собою. І слава Богу для команди Широкосупа, що закінчив з кутовим. Бондаренко на виході, ну я б не сказав, що дуже впевнено. Ще один кутовий. Рікардо біля м'яча. Ну насправді Рікардо ставити, подавати кутові удари – це, мабуть, не найкраще рішення. Але тут вже більш розумніше Рікардо. Все одно туди на Васильєва добре було. Надійшов м'яч, вже третій кутовий за менше ніж хвилину виконають гравці команди Мілан. Дивимося за цією передачею. Перший на м'ячі Молодько і вперед на приступ. Сіренко зліва просить Сіренко, але здавалося б непогану передачу думав віддати нападник, але не вдалося. Підбирання за зайвим. Приступа не зупиняє м'яч, і там гарно грає захисник Мілану. Ой-ой-ой. Я думаю, що треба було порушувати правила. Не думаю, що треба було порушити правила в цьому епізоді. Не дав арбітр попередження за, як мені здається, навмисний удар в ногу, але рішення приймає арбітр. Рікардо перехоплює м'яч. І вже Царнавський на Васильєва. Вкидання буде з лівого флангу для команди AC Milan. Ой-ой-ой! Слухайте, так не треба робити Гавіташвілі. Тут дуже небезпечно. Габіташвілі мав можливість нанести удар. Коло зліва. Кому віддати, шукає Олександр. Перевод м'яча на правий фланг. Загострення зміщується в центр. Левець, удар. І м'яч летить вище воріт. Бондаренко з м'ячем, грають між собою воротарі без центру поля, як у нас була гра, так і вона лишається. Я нагадую для наших глядачів рахунок матчу 5-4. 5-4 на користь команди Сергія Широкоступа. Не точна передача від Олександра Колоса, але був перед цим дотик гравців Мілана і вкидання за боковий зайвий на Сіренка. Йому повертати варто. Обігрує двох гравців Сіренко. Центр на приступу. Назарій наліво, далі на зайвого. І він віддавав чудову передачу на Піташвілі, але не пройшла ця передача. І відповідно
Мілан вже з м'ячем. Не точна передача, зараз зайве перехоплення. Можна бити, а що робити? Бити. Відома передача на Гепіташвілі поміж ніг. І не забивають між собою, гравці команди. Депортиво, ворота Мілану, здавалося б, момент, ну, хай, якщо не 100%, то принаймні. Реально можна було збільшувати свою перевагу. Не вдалося. Двоми Васильєв зараз чудово вибігає, там Бондаренко перший на м'ячі. Швидко вкидує направо на приступу. Через Бондаренка м'ячем обігрується між собою. Вже зліва перехоплення. Підкович, Рікардо. Рікардо в центрі, на лівий фланг на Васильєва. Ще ліве пловить, просить в Сарнавський. Васильєв буде бити! Чудовий удар Валерія Васильєва. Щойно в ствір воріт йшов м'яч. В рамку воріт безпосередньо, але Єгор Бондаренко був на місці. Бондаренко на виході грає. Кидання одразу на приступ, але Біодун Марвел перший на м'ячі. Сарнавський на лівому фланзі зміщується в центр. Передача на Васильєва. Приймає Васильєв. Можна бити. Є удар. Здається, завадив. Здається, завадив Сарнавський цьому моменту. Забивати м'яч у ворота безпосередньо. І вже між собою бореться Рікардо і... Зайвий сейв! Який сейв голкіпера! Слухайте, ну це реально претендент на збірну туру. Послизнувся коло зараз Василій з м'ячем. Василій закрутив. Спині. Як це буде українською? Позвонки, да? Своєму опоненту. Василій. Ой, добре, як розбирається він з приступою. Оце воно! Валерій Васильєв, 5-5. Феноменальний удар в метрів десь так з 25 вдався Валерію. І відповідно Ігор Бондаренко нічого не зміг зробити в цій ситуації. 5-5, слухайте, і надзвичайно цікаво буде дивитися за тим, що надалі буде відбуватися в матчі. У нас хвилина матчу зараз 45-та, ще 15 хвилин, ще півтайму грати команда. Сіренко на правому фланзі, віддає передачу в центр. Гавідашвілі, перший Марвел на м'ячі. Нічого не було, котовий удар, але атака дуже гарна зі сторони Депортиво, щойно у нас відбувалось. Колос біля м'яча. Низом розіграш на приступу. Тут Васильєв перший на м'ячі. На Рікардо неточна передача. Фіксує порушення правил арбітр. І буде стандарт. Не погоджується з таким рішенням Молодько. І стандарт для Мілану. Порушення правил фіксує арбітер, гру рукою з боку команди AC Milan, і Депортиво намагається будувати атаку правим флангом. Зайвий на приступу. Приступа довго з м'ячем вже спиною до воріт, колос підключається на лівому фланзі.
Є удар від Колоса. Не точний удар, що м'яч не йшов в створ воріт, але алегровці Мілан нейтралізують умовно небезпеку і. Рішення арбітра. Котовий удар. Не фіксує порушення правил з боку гравців Мілану зараз. Арбітр. Добре, добре, зараз захисті діють. Гравців червоно. В чорних футболках. Приступа. Помиляється зараз Зайвий. Ой-ой-ой. В ногу грає зараз Андрій Зайвий. Валерію Васильєву. Ми знаємо, що ноги Васильєва варто берегти йому, тому що феноменальні удари в нього вдаються зараз. І буде стандартне положення прямо з центру поля. Близько 30 метрів до воріт. Валерій Васильєв, Марвела Біодун. Мабуть, це буде прямий удар. Є така думка, дивимося з Валерієм. Валерій, слухайте, чудовий удар, якби не стінка, гарно би м'яч опускався туди в кут воріт. Дивимось, дивимось. Добре, першим на м'ячі є Єгор Бондаренко. Відразу вкидання на правий фланг. Не проходить передача на гравці Депортиво. І вкидання для команди Сергія Широкоступа. Кутовий удар. Виконує передачу. Бондаренко не впевнений на виході, але оп, порушення фіксує арбітер. Я думаю, то правильне рішення. То правильне рішення. Відразу Колос на лівий фланг. Біля м'яча вже безпосередньо голкіпер. Рікардо двох гравців зібрав, віддає на Підкович. Підкович наліво, можна Сарнавського, віддав обратно на Рікардо назад. І на правому фланзі м'яч зберігає нападник Мілану. Є передача вперед, туди, є добра передача, Васильєв. Не наздоганяє м'яча. Габіташвілі, добре зараз зіграв Марвела Біодун, можна руками, мабуть, голкіперу. Йде далеко вперед. Широкоступ перший на м'ячі, чи встигне Бондаренко, встигає Єгор. І вже правим флангом атакує команда Депортиво. Добре в захисті Діради Ят номер Мілану. Неточна передача, Широкоступ м'ячем шукає кому віддати. Віддає на Приступу, Приступа буде бити, є удар Приступи і шостий м'яч! Назарій Приступа з передачі Сергія Широкоступа забиває шостий м'яч, водить свою команду вперед. 6-5, грати нам лишається близько 10 хвилин. І саме цікаве у нас попереду. 6-5, Депортиво виграє. Подивимося зараз, як буде себе вести гравці команди Мілан. Безпосередньо їм необхідно вже відіграватися і кидати повністю всі сили в бій для того, аби зберегти хоча б один пункт в цій грі, яка, в принципі, в першому таймі здавалася для них переможною. Але не так вважав капітан команди Депортиво Сергій Широкоступ. Мотивував своїх гравців, ви зараз бачите, вже правим флангом атакує Депортиво, Приступа обігрує
Необігране вдається обіграти. Удар від воріт фіксує арбітер. Васильєв обігрує. Оп, я в принципі приймусь. Ух, як небезпечно. Резахник, але м'яч чудово. Чудово зараз підходить. Не треба бити, треба віддавати. Віддає він направо, не точно на Рікардо, на жаль. Порушення правил фіксує арбітер. Є удар. Не точний удар від Валерія Васильєва. Слухайте, ну Валерій сьогодні реально MVP матчу, я б сказав, враховуючи його гру. Сіренко, не вдається йому відібрати м'яч зараз у нападника Мілану. Чудово розбирається між собою гравці, але Капко. Капко перший на м'ячі. Капко віддав передачу. Нікого не було попереду, на жаль. І відповідно. Туди на Васильєва, на Васильєва. Ми вже бачили, до речі, не один раз, як команда може помилятися, коли безпосередньо йдуть такі закидушки вперед на голкіперів. Як голкіпер помилявся на виході, у нас, до речі, одне з таких відео є в інстаграмі, можете його переглянути. Зараз після цієї атаки продовжуємо. Сіренко. Сіренко на лівому фланзі трьох зібрав, віддавав передачу Шкоступ, але м'яч не проходить. Абіташвілі. Абіташвілі. Сіренко. Центр передача була чудова. Сіренко там знову перший на вигризанні. Абіташвілі з м'ячем йде простріл в центр. Не вдається йому отримати передачу. І у нас кидання зараз для гравців команди Мілан. Голкіпер виносить м'яч. Далеко відпускає м'яч від себе гравець Мілану. І на підбиранні вже Олександр Сіренко. Сіренко правим флангом рухається. Треба віддавати Саші. А Саша любить обіграти. Горюк дуже небезпечно грає проти нього. Проте м'яч залишається Олександра. Олександр, треба ж щось робити. От вона і втрата. От вона і втрата, бо треба було раніше віддавати цей юнацький максималізм. Має свої не найкращі якості. Зліва вже. Захисник команди Депортиво. Незграбний якийсь удар, але тим не менш, ситуація така, що м'яч лишається у команди Мілан. Лівим флангом, вірніше правим флангом атакує безпосередня команда. Є удар, був кчірк, помітить його арбітер, і удар від воріт фіксує. Правим флангом будує атаку Депортиво. П'ять цікавих, непередбачуваних хвилин у нас зараз в матчі між командами Мілан Депортиво лишається. На м'ячі чудово грають першими Мілан, але ніякої небезпеки воротам Єгора Бондаренко вони не створюють.
Кидання Сіренко. Сіренко в центрі приймає. Сіренко. Опа, опа, є! 11-метровий, верніше, 9-метровий удар. Я думаю, що це правильно. Це абсолютно правильне рішення арбітра. На мою динамічну думку, попередження зараз. Попередження для гравця команди Мілан. І 9 метрів. Сіренко Олександр біля м'яча. Дивимося з цим моментом, хто б'є. Каплоушенко. Каплоушенко удар. І розводить він голкіпера. І м'яч по різним кутам. 7-5. Каплоушенко Павло. Забиває м'яч у ворота команди Мілан. А жовтий у кого? У вас, Тім. Спасибо. Попередження було у нас в цьому моменті для капітана команди Мілан. Ну, знаєте, мені здається, що він зробив все, що міг, тому що, в принципі, момент був такий не дуже простий з точки зору там або фола, бо був би удар. На жаль, не вдалося без фолу відіграти в цьому епізоді безпосередньо Дмитро Горяку, за що він, в принципі, і отримав попередження. Каплоушенко, який у нас активний. Кинули м'яч. Марвел Абіодун. Марвел чудово зміщується в центр. Чудово рухається. Проходить трьох гравців, збирає біля себе. Віддає передачу далі. Але там... Вперед передача на Сиренка дуже вдала. Олександр простріл і зайвий. Та підстав вже свою. Не вдається йому це зробити. І зараз контратака команди Мілан, бо ще Депортиво не встигло нормально повернутися до своїх володінь. Марвел Абіодун. Марвел в центр зміщується. Обходить чотирьох гравців Марвел. І в м'яч грає захисник. Відповідно м'яч покидає поле від команди Мілан. Обігрує зараз 69. Поштовх чи ні? Не фіксує арбітер. Поштовх не фіксує. Молодько далі на Сіренка. Є можливість Олександру зачепитися за м'яч. Добре, зараз Горюк вигризає Горюк. Іде туди передача на Васильєва, але Бондаренко перший. На м'ячі вкидання Молодько. І фіксує арбітер. У нас вже фінальний свисток матчу. 7-5 перемога команди Депортиво. Ми вітаємо Сергія Широкоступа з 11 набраними балами. І прощаємося недодовго на черзі матч Депортиво-Кьольн.